Сьомий день війни в Україні у Луцьку минув спокійно. Сьогодні у місті розпочали встановлювати нову систему оповіщення. У мікрорайоні ЛПЗ, центрі міста, на вулиці Дубнівській, біля РАЦУ та інших районах. Продовжують забезпечувати і територіальну оборону, харчуванням, пальним, засобами захисту і не тільки. У своєму зверненні до лучан міський голова Ігор Поліщук наголосив, що кожного дня до центру підтримки тероборони йдуть тисячі людей та допомагають. Тому він дякує кожному. Також ми отримуємо велику кількість міжнародної допомоги, допомоги від наших друзів з Польщі, з Литви, з інших країн, з Німеччини. Величезна кількість допомоги, вона вся надходить до нас і відповідно потім розподіляється по потребам, чи то тероборона, чи то Збройні сили України, чи то гуманітарна допомога в інших містах і так далі.